13:30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. 32 одиниці техніки із 38 працює на вулицях Хмельницького та чистять дороги від снігу. Про це розповідає начальник управління ЖКГ Хмельницької міськради Василь Новачок. За його словами, дорогу у Хмельницькому посипають піщано-соляною сумішю. Ще з вчорашнього вечора о 19:30 техніка КП «Бред» приступила до посипки доріг вулично-дорожної мережі міста. Було задіяно 19 одиниць техніки. І з сьогодні, з 5 ранку, до посипки очистки приступила техніка на територіях управляючих компаній, тобто колишніх ЖЕКів. Разом зараз у місті працює 32 одиниці техніки. Наразі матеріал готується до ефіру. Про те, як чистять дороги Хмельницького та області від снігу, більше розповість моя колега Вікторія Зелінська. Сьогодні Хмельницький міськрайонний суд мав розглянути справу екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва. Та засідання перенесли на 14 годину 19 грудня. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася у ніч з 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, що Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. Підозрюваному екс-посадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. 7 із 8 народних депутатів від Хмельниччини проголосували за запровадження воєнного стану у 10 областях України та Азово-Керченській акваторії. Це мажоритарники Олександр Герега, Сергій Лабазюк, Роман Мацола, Сергій Мельник, Володимир Мельниченко, Андрій Шинькович та член партії «Народний фронт» Олександр Ксенжук. Мажоритарника Віктора Бондара під час голосування на позачерговій сесії Верховної Ради не було. Нагадаю, парламент України учора ухвалив рішення запровадити воєнний стан на 30 діб у 10 областях України, а саме у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській. Воєнний стан у цих областях запровадять з 9 ранку 28 листопада. За це рішення проголосувало 276 депутатів. У Хмельницькій області воєнний стан не запровадили. Другий концерт Сергія Рахманінова з оркестром і симфонією Йозефа Гайдена гратимуть у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив директор філармонії, диригент Академічного симфонічного оркестру Олександр Драган. За його словами, разом із Академічним симфонічним оркестром цю концертну програму виконує студент Віденської консерваторії музики і драматичних мистецтв «Прайнер» Денис Максимчук. Наша така стратегія підтримки молодих талантів, щоб давати їм можливість себе всебічно реалізовувати. Програма не студентська, це концертний твір, який звучить на всіх сценах світу провідних, і за честь виконати цей твір має кожен провідний піаніст. Ученик Денис Максимчук, український, можу сказати, вже спокійно піаніст. Учень Денис Максимчук – піаніст молодий, доволі досвідчений, яскравий і дуже індивідуальний. Ми привезли цього разу другий концерт Рахманінова. Це, мабуть, один із найпопулярніших, найвідоміших і неймовірних концертів, які взагалі написані у фортепіаній літературі для фортепіано з оркестром. Сам Денис Максимчук каже, хоч і дуже любить твори Рахманінова, то його виконання складне. Увійти в цю музику і оркестру, і солісту, і диригенту, і разом якось на одній хвилі відтворювати це, то це складно. І особливо Рахманінов, оскільки в його музиці дуже багато поліфонії, і як і технічно складно, так і
для ансамблю. Хмельничанин Дмитро Чумак здобув срібло на 84-му чемпіонаті світу з важкої атлетики в Туркменістані. Про це нашому телеканалу розповів головний тренер національної збірної України з важкої атлетики Михайло Мацьоха. Спортсмен Андрій Чумак посів друге місце у ваговій категорії до 102 кілограм. За призові місця в Туркменістані змагалось близько 1000 учасників зі 102 країн світу. Україну представляли 12 спортсменів у 10 чоловічих та жіночих категоріях. Хмельничанин Андрій Чумак до змагань готувався більше року. Це був кваліфікаційний чемпіонат світу до Олімпійських ігор. Ми завоювали 940 балів по новій системі. Не стільки складні самі змагання, скільки підготовка, бо це все фінанси, це все потребує серйозного харчування. І, звісно, я маю потужну підтримку від федерації, від голови федерації, від спортивного клубу. Тренер з важкої атлетики Михайло Мацьоха каже, перед змаганням спортсмен 8 разів проходив допінг-контроль. Та додає, спільно із Дмитром Чумаком починає готуватися до чемпіонату Європи та чемпіонату світу з важкої атлетики, що відбуватимуться у наступному році. За весь час я підготовив 13 чемпіонів Європи, 8 чемпіонів світу і 4 олімпійські медалі, 2 золотих, і серебряна, і бронзова. І зараз Діма Чумак через 10 років знову приніс серебряну медаль. Держав вже золоту медаль, ну так вийшло, що поспішив з груді штовхнути і впала вперед. Тетяна Щавінська з Хмельницького стала чемпіонкою Європи з класичного силового триборства серед юніорок, повідомляє генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков. Спортсменка в ваговій категорії до 47 кілограмів здобула золоту нагороду у присіданні. Її результат – 107,5 кілограмів. Тетяна двічі оновила світовий рекорд у жимі лежачи серед юніорок. Це 83,5 кілограми та 86 кілограм. У сановій тязі з результатом 135 кілограмів хмельничанка посіла третє місце. І за сумою триборства 328,5 кілограмів спортсменка стала чемпіонкою Європи серед юніорок. Тренер Тетяни Щавінської – Віктор Цісар. Це все, що ми встигли наразі для вас підготувати. Більше новин дивіться у наступному випуску.